Всі хочуть створити класну формулу тоніку, але при цьому не перенасичувати шкіру активами. І сьогодні я поділюся з вами саме таким рецептом, який багатий на вітаміни, мінерали. Зволожує шкіру і залишає після себе приємне шовкове відчуття. Формула дуже проста і виготовити її зможе навіть новачок. З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюся секретами виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах. Щиро дякую за перегляди відео, а також за ваші вподобайки і починаю приготування. Для виготовлення тоніку мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Що ж, починаємо приготування. І готувати я сьогодні буду 50 грамів тоніку. І зробити це буде дуже просто, тобто рецепт підходить навіть для новачків. Ми беремо підготовлену дистильовану воду і розчиняємо по черзі в ній всі компоненти. А саме, бетаїн 2% для зволоження шкіри та пребіотик біолін P1% для підтримання правильної мікрофлори шкіри і її гарного стану. Гарно все розмішуємо до повного розчинення порошків, після чого додаємо 3% активу олюгоушен для підтримки та регенерації енергії клітин, а також 5% мультивіт шатил як комплексу вітамінів для зволоження та живлення шкіри. І останнім у формулу я додаю консервант Косфадерм Лео в кількості 2,8%, а ви в свою чергу можете додати будь-який інший водорозчинний консервант. Після чого знову гарно все розмішую до повного розчинення компонентів у воді. Далі я перевіряю рівень pH. Як ви бачите, він в мене вийшов майже ідеальний для нормальної та сухої шкіри. Тому я не буду його коригувати. Але якщо ваша шкіра жирна або трішки проблемна, ви можете понизити цей рівень pH за допомогою розчину молочної кислоти. Ось все і готово. Я використовую тонік завжди 2 рази на день після вмивання. Він дає відчуття зволоженості і, головне, приємної шовковистості шкіри. Формула насичує шкіру вітамінами та мінералами, а всі інші анті-ейдж-активи я додаю до сивороток та кремів. Дякую за ваші перегляди та вподобайки і до зустрічі в нових відеоуроках. Не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви ще не з нами.